У Чернівцях затримали банду, яка грабувала валютників. Слідчі встановили, що підозрювані діяли за напрацьованою схемою, ретельно вивчали графік та маршрут своїх жертв. Потім підстерігали, відбирали кошти і втікали на автівках. Затримали зловмисників саме під час нападу на чергового валютника. Правоохоронцям відомо про 10 таких епізодів, а загальне награбоване слідчі оцінюють у 30 мільйонів гривень. Затриманим світить до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна.